До Дня державного прапора та Дня незалежності України у Хусті відбувся патріотичний концерт за участю оркестру під назвою «Зродились ми великої години». Захід відбувся у Закарпатському обласному театрі драми та комедії. Я би хотів насамперед подякувати колективу, який зараз продемонструє всю відповідальну свою роботу, яку вони нам підготували, і побажати їм творчих злетів, побажати їм доброго здоров'я, побажати їм, щоб вони дійсно радували нашу національну патріотичну і молодь, і нас, людей старшого віку. Силами наших хустян, силами наших закарпатців тут відбуваються надзвичайно цікаві речі. Тут відбуваються дуже хороші вистави, дуже хороші, гарні концерти, і я пишаюся тим, що в нашому місті є цей заклад, і тут люди можуть прийти, відпочити, послухати хороші твори нашої поезії, виступи нашої молоді. Війна докорінно змінила творчі будні та репертуар артистів. Сьогодні зі сцени лунають не просто слова, а заклик боротися за свою батьківщину. Це концертна програма, яка називається «Зродились ми великої години». Вона у нас несе патріотичний характер. Зараз ми живемо в такому часі, коли ми не можемо писати, грати, говорити зі сцени про якісь байдужі речі. Дуже усвідомлено підходимо до вибору репертуару. І концертна програма несе такий меседж, що потрібно не здаватись, не опускати рук. Бійці культурного фронту щоденно піднімають національний дух українців. У нас є свій театральний хор, який розвивається, працює над поповненням репертуару. І тепер, як ніколи, важливо у репертуарі доповнювати твори, які несуть вагомий зміст. Ми хочемо показати, що ми не стоїмо осторонь, хоч ми знаходимося у порівняно тихенькому містечку, але ми не маємо права зараз говорити про щось байдуже, про щось розважальне, про щось таке, яке не несе за собою якоїсь місії. Тому наш концерт покликаний підносити, покликаний надихати людей, покликаний не опускати руки, а йти разом до нашої перемоги. Серед музичних творів, що звучали на сцені, українські сучасні, народні та повстанські пісні, поетичне слово, оркестрові твори та хореографічні етюди. Артисти не залишили байдужими жодного глядача. Театр є важливим культурним фронтом у сучасній боротьбі за ідентичність та цілісність українського народу, адже мистецтво – це те, що пройде через віки. Мистецтво є невід'ємною частиною нашого важкого зараз життя в час війни, а мистецтво, музика завжди допомагали людям, підтримували, надихали їх. Мистецтво дуже-дуже-дуже допомагає. Ну, тепер такі пісні більш патріотичні, естрада така розважальна війшла трошки на другий план.
культура є рушійною силою, здатною підняти бойовий дух захисників України, повернути наших співвітчизників до нормального життя в новій воєнній реальності. Адже мистецтво – це те, що не умирає. Варто зазначити, захід благодійний. Спільними зусиллями українці наближають нашу країну до перемоги.